Дестабілізація – головний ризик, що загрожує Закарпатській області. Про це сказав голова Закарпатської ОДА Віктор Микита на зустрічі з представниками ЗМІ. Посіяння хаосу для того, щоб населення просто було під страхом. А я впевнений, що на сьогоднішній день у нас всіх патріотичний настрій. Ми готові протистояти любим діям агресора. І у нас все буде добре. Повномасштабне вторгнення, бомбардування краю є неможливим через географічне розташування Закарпаття. Розвертатися літакам доведеться в країнах-членах НАТО, що межують з областю. Проте можливі провокації. Першочерговим завданням ворогів є дестабілізація ситуації, стверджує очільник краю. Для цього будуть використовуватися різні соцмережі, різні інтернет-видання, для того, щоб десь дискредитувати, в тому числі і органи влади, щоб обмежити успішно їхнє функціонування, правоохоронні органи та інші державні органи, які безпосередньо приймають участь у територіальній обороні. Приводів розглядати ймовірне військове вторгнення на Закарпаття немає. Проте область готова до будь-якого сценарію. Є достатня кількість бомбосховищ, більша частина з них є у справному стані, їх можна використовувати, але ми плануємо на цьому тижні провести ще ревізію цих бомбосховищ і їх оглянути. Віктор Микита закликає мешканців області зберігати спокій та вірити лише достовірній інформації. Адже війна йде і на інформаційному фронті. За цим слідкують відповідні органи кібербезпеки. Ці підрозділи фактично, так скажемо, здійснюють відповідні оперативні та інші заходи щодо можливих поширювань і недопущення деструктивних якихось фейків, засудження, якихось підбурювання населення щодо там певних дій. Тому вони працюють досить добре. Як ми бачимо, на сьогодні в соцмережах і в інших засобах інтернет-виданнях немає якоїсь такої деструктивної риторики стосовно ситуації у нас в Україні. До функціональних обов'язків голови ОДА входить керування підрозділами територіальної оборони. В області розглядають всі можливі сценарії та запобігають деструктивним інформаціям. Маю відповідний досвід служби на Сході, не один раз готувався до вторгнення і не один раз спостерігав, як функціонують правоохоронні, державні, інші органи у випадку загрози. Об'єктом дестабілізації можуть стати нацменшини. Під контролем відповідних структур можливе маніпулювання угорським питанням та запобігають ймовірним провокаціям. Угорщина – наш партнер. Ми враховуємо ризики, які дійсно можуть бути зі сторони ворога. І на сьогоднішній день службою, як правоохоронними, як працівниками Нацполу, так і Службою безпеки вживається максимально заходів, щоб не допустити тих подій, які були раніше стосовно представників угорської громади. Так, посилено. Сьогодні взагалі правоохоронна система в області та й в цілому Україні несе посилену службу. І дуже велике значення придається охороні не тільки угорського, а й словацького, і інших дипломатичних установ, для того, щоб не дати можливість десь провести якісь дії деструктивні, дискредитувати наш край, Україну щодо можливих незаконних дій. Область готова надати відповідну допомогу біженцям зі Сходу, що шукатимуть тут прихистку. Однозначно ми проговорюємо любі сценарії і буквально перед цим я проводив нараду, де ми обговорили питання надання допомоги тим переселенцям, які будуть в'їжджати на територію області. У нас є зрозумілий механізм дій. Ми знаємо і ведемо перемовини там і з представниками готельного бізнесу, і з представниками санаторії, власниками мається на увазі. І чітко розуміємо алгоритм дій в тому випадку, якщо сюди буде в'їжджати велика кількість людей. На сьогоднішній день немає підстав говорити, що в Закарпатській області будуть відбуватися бойові дії.